Наш Міша, він з дитинства дуже цікавиться кораблями, він малює кораблі з малку, різні кораблі. Він виріс в музеї суднобудування, там його завжди тепло зустрічали. «24 лютого ми були вдома. Ми збиралися до школи. Контрольна була, повинна була бути. Звичайний ранок був. Перші дні я не розумів, що коїться, що там, де. Просто бачили, що за вікном там ракети, гвинтокрили. Ще тільки-тільки 11-2 тижні, як виповнилося. Поїхали, заправилися, купили продуктів. У мене ще батьки в корабельному районі були. Без батьків я нікуди б не поїхала. Батькові зробили 5 операцій до війни. І тільки ми його забрали з лікарні, туди був приліт в онкологію. Виїхали ми аж в квітні, десь числа 20-го. Їхали до друзів. Друзі там зняли житло. Ми були в місті Бершадь. Невеличке місто Вінницької області. Жили в школі, в класі німецької мови. А потім ми знайшли домік і переїхали в домік. Я дізнався, що збирають листи для військових, і захопився якось, мені це сподобалося. Захотів писати, підтримувати, адже військовим дуже приємно отримувати листи від діток. Я писав, розповідав про своє життя, як я, ну, був як серіал такий. Я їм писав постійно листи, там, кожен тиждень. Вони читали так, про життя в цьому місті. Ну, військові потім подарували цей набір Байрактар, він з фанери, невеличкий. Це перше, що я отримав у відповідь. І приїхала я перший раз після прильоту, щоб закрити вікна. Приїхала одна. Тоді сильно обстрілювали. І важко було, і страшно. Це серпень. І зараз ми приїхали до батьків, да, побудемо трохи з батьками і поїдемо до Бершаті. Але весь цей час Михайло вчився у Миколаївській школі, так? Так. Колегіум, муніципальний колегіум, це є 38-й ліцей зараз. Мені ще дуже цікаво було збирати конструктори. Він любить працювати руками, щось майструвати. Він часто, навіть не, якщо не конструктор, то щось інше майструє. Збирали ці металеві банки від консервації різні, різних розмірів. Ну, бажано було одного типу робили, збирали в коробки і волонтери відвозили туди. Так і листи відвозили туди, банкам клали. Відвезли, робили з різного воску, там віск цей збирали, ну, іменно мішки бували, збирали там з друзями, ну, і з волонтерами, з друзями. Сестра постійно допомагала, ми постійно разом були. Літо 23-го року ми з мамою поїхали в Миколаїв, були в Запорку, потім дзвонить сестричка, говорить: «Міша, Міша, нас нагородили». Я такий: «Що сталося? Як? Коли? Хто?» Вона говорить: «Ну, за те, що ми свічки робили, там мер міста подзвонив, попросив, щоб я приїхала з татом». І вже влітку мені подарували, побачили, що я так захопився цим конструктором, подарували крейсер «Москва», ракетний крейсер. Так, я його зібрав, мені він дуже-дуже сподобався, деякі детальки там подроблював, подопилював. Він дуже великий, там понад 900 деталей, 2 дні я його збирав. Так, годин по 5 сидів, і інструкція була електронна, тобто ще треба було телефон заряджати. Деякі деталі трошки більше були, я їх робив меншими, деякі деталі менші були, треба було додаткові виготовляти. Після того, як подарували Москву, мені надходить лист від військових, так, що куди і як можна передати мені прапор. Передали вони в цей ж магазинчик з волонтерами, там де волонтери, передали шеврон та розписаний прапор від 36-ї бригади.
морської піхоти. Так, після цього мені та сестричці подарували маленький прапорець, розписали військові 110-ї окремої мотобригади. Після Москви я купив собі літак «Мрія». Потім після «Мрії» купили «Хаймерс», зібрали теж. Це останнє, що мені подарували. Думаю, весь ряд цих конструкторів зібрати. Війна в Україні. Там різні моделі ще є. Там. У нас родина суднобудівників. У мене у чоловіка батьки працювали на заводі «Океан», чоловік працював і на «Океані», і на 61-му заводі, зараз працює економістом, на Чорноморському заводі, в Херсоні він працював. Я ще не дуже приділився, куди я хочу піти. Мені дуже подобається справа суднобудування. Ну, я захоплююсь цим, постійно моделюю. В мене є просто набір Lego для того, щоб моделювати будь-які там набори, будь-які конструктори можна самому робити. Я з цього і роблю будь-які кораблі.